З упевненістю можна сказати, що на Донбасі немає жодної військової частини, де б не знали Михайла Олійника, волонтера із Кам'янця-Подільського з позивним «Дід». З початку війни він на власному авто об'їздив увесь Донбас. І нині наші воїни ще здалека впізнають його за великим прапором, який розвивається з боку його автомобіля, який солдати з теплотою називають «Дід і компанія». Хочу сказати декілька слів про цього героїчного волонтера, про цю безстрашну людину, про цього людину, яка змінила, можливо, і моє життя, надихає своїм патріотизмом, своєю силою, любові до нашої країни. Козак Михайло, як його говорять, навіть в нього на бусі нашому написано, по-нашому просто дід. Почала я з ним працювати ще в 2014 році. Їздили в самі ці страшні, такі неймовірно для країни роки, коли ми проїжджали по 3200 кілометрів. Найбільшу кількість ми проїхали 18 блокпостів. І коли дід виїжджали, наприклад, ми з нашого міста там в обід о 2-3 годині, і дід дозволяв собі тільки в порятані 15-20 хвилин на сон. І крайня ночівля у нас була аж в місті Щастя. Проїхала з ним майже всі зони, як то А, Б. Була цікава історія, коли ми зазвичай ночували на крайній точці в Щасті. Коли були обстріли градами, це було вперше для мене, не знаю, як для діда, але було дуже страшно. Коли ми приїхали, хлопці вже майже були наготові, бо знали, що буде обстріл, не знали коли. І дід впав спати, просто спав, ну, обесилений спати. Всіх спустили на низ, а він сказав, що мене не чіпати, я хочу відпочивати, і так він і не зійшов. Ми почали займатися таким човниковим, як ми називали себе, волонтери-човники. Ми брали адресні передачі, і не було жодного випадку, щоб ми не довезли його з рук в руки тому, кому вони передавалися. Все, що батьки і рідні передавали, ми передавали з рук в руки, поміж того, що ми там ще щось інше возили, рукавиці, капці, їжу, воду, все інше. Нині козак Михайло, який стільки допоміг нашим солдатам, сам потребує допомоги. Чоловіку необхідна заміна колінного суглоба, через біль у якому він нерідко змушений ходити з допомогою милиць. Але волонтерство не покидає і навіть на милицях сам завантажує продукти в машину і знову їде на Донбас. Він не здається донині. Він продовжує їздити донині. У нього проблема з коліном. У нього проблема величезна з ногою. Йому потрібно міняти колінний сустав. Він не йде ні на операцію, ні на що. Цій людині потрібна допомога фінансова в зборі коштів, тому що він допоміг усім стільки, що ми мусимо якось згуртуватися, щоб заставити його, по-перше, зробити цю операцію. Як він каже, вожу свою запаску. Ну, я назвала ті костелі запаску, як ми сідали в бус, кажу, дід, ти запаску взяв. Бувало таке, що він, ну, настільки боліло, що машина зупинялася на деякий час, щоб ця біль його пройшла. Але нікого за руль не пускав, ну, навіть до водіїв, які, ну, людей, які могли б вести його бус, він нікому не дозволяв сідати за кермо. Намагається, щоб це ніхто не бачив, ви бачите його цю хромоту. Ну, там, да, там бувало, що він пересувався на милицях, бувало, що на милицях підходив, щоб розгрузити ту машину. Я не знаю, випадок був такий, коли ми зустріли теж десь на Дебальцевській трасі, їхав Кіровоградський спецпідрозділ, як полк спецпризначення, і це, здається, теж був 14-й, не пам'ятаю, ну ще ті страшні роки, як я їх називаю. І хлопець був у гумових чоботах, це був грудень місяць, кінець грудня, тоді була слякоть, болото було дуже холодно. Дід знав своє взуття і віддав цьому солдату, ну, теплі свої м'яхові, теплі м'яхові капці, щоб хлопець міг взутися. Я два рази був з ним в машині. Я скажу, що це дуже сильний шофер, дуже хороша людина, безвідмовна. Так само ми з ним були і під Донецьком. Особисто я проїжджав з ним в Водяному. Потім так само ми зробили круг і поїхали на Щастя.
Шофер дуже хороший, водій, як кажуть, від Бога, і машина в нього вже старенька, бита, але їздить, і їздить він дуже часто. Видно, машина така бойова, поношена. І все, що я хочу сказати, це те, що настала така пора, що треба допомагати тим, хто допомагає, допомагати волонтерам, тому що я вважаю, що якщо наш дід, тобто Михайло Олійник, не волонтер, то хто тоді взагалі волонтер? Людина, яка власним транспортом, власними руками робить, кує цю перемогу. Досі не зневірилась ні разу. І єдина в нас така проблема, ну, яка повстала, це необхідність зібрати кошти на операцію. Тому що кошти ніби і невеликі, але вони для волонтерів є непідйомними. Тому ми хотіли би, щоб в нас була можливість зібрати в людей, хто чим може, звичайно, ми всі долучимося, хто чим може допомогти нашому Михайлу Івановичу Олійнику на операцію на заміну колінного суглоба. Козак Михайло вже 3 роки по кілька разів на місяць їздить в зону бойових дій. Бачив там усяке і, на жаль, окрім вдячності наших захисників, натикався на байдужість керівництва, а іноді й на грубість. Я займався трошки там торгівлею, підійшли хлопці до мене два. Кажуть, треба відвезти там, ну, на фронт хлопцям там поїсти, там одежу додасти, каже. Ну, я зразу согласився, то все. Весь товар свій закинув, другу машину легку перекинув. І буквально через пару днів ми загрузилися і поїхали на перший рейс на Маріуполь, Волноваха. У нас був перший рейс. Да, під Волновахою там нас мого напарника товариш служив, з яким він служив тут на гражданці, каже, потім вже тут в армії призвався. І так ми через нього поїхали на Волноваху, так ми почали їздити. І почали з Волновахи, і так піднімались до гори вже туди. Щастя, станиця Луганська, і, коротше, захватили ми так весь фронт. Від Маріуполя до станиці Луганської. Ми вже так находили там, ну, знайомих, друзів, там, всі вони так, да. Ну, перший раз я поїхав і побачив ще зразу так, як хлопці кіпятки спали біля танків прямо на голій землі, без каліматів, без нічого, в посадці, прямо біля гусениці, на голій землі, без нічого не було. Хліба не було. Приїхали ми у посадку, там в них тільки мішок сухарів. В них хліба навіть не було, то не плакали. Да. То і це так спонукало мене, тому що побачив, як хлопці, можна сказати, діти мої. Да, тому що мені вже, кажуть, 60 років. Я побачив цю справу, кажу, що як держава допомагає, то вирішив цю справу не закидати. І так вже їздимо. Ну, зразу ми в 2014 році їздили 2-3 рази на місяць. 2-3 рази на місяць їздили, тому що була можливість там зібрати цю всю справу. Так, трошки. Зараз вже трошки рідше, тому що вже держава більше почала снабжати ці, поставляти так все. А так, їду, так. Да. Тому що, кажу, ще поки ноги носять, то їздимо. А що у вас з ногою? Ну, це остання поїздка, ми лишали, наш там був такий комбат, не пустив нас на територію, до себе в підрозділ. То ми в чужих людей залишили прицепами, возили 81-ту бригаду, таблетку скоропомож відвозили. Ну, а з прицепом їхати, на щастя, нема смисла, то ми залишили в чужих людей прицепа. А погодні умови такі були, що, ну, перемило, там замило. І ми забуксували, толкав буса і викрутив ногу, там коліно повредив, меніски, там то все, кажу, і зараз, ну, на костелях ходжу, трохи на костелях, трохи так ходжу. А до того було все нормально? Ну, та, ну так, боліли, ну, нога, ну, по крайній мірі, без костелів ходив, а зараз вже з костелями їжджу трохи. Це було в 2014 році, Полтавська Нацгвардія положила Володарську нас, так. Да. Ми лежали ще 8 годин на землі. Це хоч літо було? Ну, осінь була, дощ був, розкидали документи, телефони, все, думали, що ми вже такі преступники. А нам хлопці там обстріл був, ми тікали, і нам хлопці дали бронежилети. Вони навіть не знали, що там були патрони, там знайшли 2 патрони було бронежилети. Вони самі не знали, що там вони є, кому вони нужні ті патрони були, що хто це не дав. І вони там
Нас положили, там порозкидали цю всю справу, да, пов'язали там. Це наші так вас зустріли? Так, да, наша Полтавська Нацгвардія, да, ворюги, да. Саме настоящі. Ще мінти потім казали, каже, що ми думали, звідки в них гроші беруться. Гроші в нас вкрали, компресор в мене вкрали, пилісос з машини, поламали мені замок зажигання, поламали педаль газу, хоча я лежав 10 метрів від машини, мене можна було підняти, щоб я заглушив машину так, як положено. Вони поламали мені все, пробивали обшивку, пробивали все. Да, це наша так Нацгвардія боролася. А наші військові вас тепло зустрічають? Так, да, так, да, так, да, так, да, да, чужі. А оцей який полковник той Матвеїв, комбат, так. Да. Так, так, так. Не пустив нас на територію. Це Полтавська? Ні, це наш Кам'янецький земляк. Оце ви останню поїздку, передпоследню поїздку поїхали. А чого не пустив? Ну, в нього все є, каже. Отакий він комбат. Отакий він комбат. А в чужі люди приймали чаєм постійно, на шляги предлагали. Наталя Беренда – волонтер із Ярмолинець, яка також з перших днів допомагає нашим військовим на сході України, вручила Михайлу Олійнику подяку від 8-го батальйону Української добровольчої армії. Зараз мало волонтерів залишилося, які допомагають нашим військовим. Одиниці буквально у нас. На Хмельницьку область от тих діючих волонтерів з 2014 року буквально, може, чоловік з 15-16 залишилися. А було скільки? А було дуже багато. Через одного волонтер допомагали. А зараз все, війна відсіла, чи як життя відсіло людей. А самі стільки залишилися, патріоти України, мабуть, а може посили можливості, кому надоїла ця війна, хто розчарувався. Ми з дідом співпрацюємо від початку війни, з 2014 року. Він постійно, або я його підружала, якщо він їде, як я їду, він нас підружає. Ну от я привезла йому, останній раз я їхала, він мене підрузив, тому що по стану здоров'я він вже не може їздити, і сил не вистачає, здоров'я, нога та дає себе знати. А він не хоче лягати на операцію. На операцію, можливо, би і ляг, якби були кошти. Нема зараз таких, там невелика сума, 86 тисяч гривень потрібно на протез коліни. От. Ну, я, дід нас підрузив, і я привезла йому подяку з Української добровольчої армії. І хочу сьогодні дідові вручити. Я ще прочитаю слова подяки. За вашу жертовність та щиру допомогу підрозділу, що надає нам можливість повноцінно виконувати завдання з оборони та захисту територіальної цінності держави і визволення нашої землі від російського окупанта. З повагою командир 8-го батальйону УДА Андрій Червін. Будь ласка, дід, прийміть цю велику нагороду. Так, все, тримайтеся. Дякую. Ой, тримайтеся. Удачі. З цим прапором ми їздимо. Заїжджаємо в зону АТО, заїжджаємо, зараз зціпляємо цей прапор і їздимо з ним по всьому Донбасі. Починаємо від Маріуполя до станиці Луганської. Да. Ніхто нам покаже, що не цей. Бачите, який він цей? Вже, о, потрепаний на вітру. Обветрений! Пізнають просто. Обветрений цей прапор, так? Цей бус просто вже всі впізнають. Так, без черги проїжджаємо. Черги зараз на блокпостах, черги, ми без черги проїжджаємо. Без нічого. Ні паролі, нічого без чого. А як бус називають, кажуть, якось в нього є назва. Дід і компанія, так. Раніше, так. Та отакі. І так ми воюємо.